Дякую вам, дякую. Так, рискнем то, що я нове учу. Давайте рискнем. Рискнем. Good night. О, Вадим! Господи, что за перевод? Там карту. Спасибо огромное! Боже, тупо такой огромный перевод сделал. Вадим, ё-моё, спасибо огромное. Привет, я обожаю людей, які кидають на карту донати, тому що в мене TikTok нічого не забирає, це так класно, вообще. Господи, боже ти мой, спасибо огромне, я вообще в шоке. Я аж випала, думаю, нулі досчитала чи не досчитала, чи то в мене двоїться. Спасибо. Чисто зайшла на тебе, всі шоколадку так от згребла. І на касу. Спасибо огромне. Кілограму. Та там... Там я не знаю, всі 100 кілограм, мабуть, могли купити. Спасибо огромне, блін. Взагалі, господі! Я довольна. Тоже нова. Ідеально, ну, колись буде ідеально. Так, давай оцю, Вадим.
Я думаю, тобі це зайде. Мені треба начало подивитися, бо я не пам'ятаю. О! Я їх тільки вирівняла, представте, вже починають крутитися. У мене ж взагалі волоси кучеряві. Мої. Можна щось заспівати під клавіші. Давно я не співала під клавіші. Це таке thank you було, як це слово. Тут непонятне. Oh, thank you so much.
Thank you so much. Один фейерверк есть, мне надо еще 6. 6 фейерверков. Ну так вот, вот так. 6. Hello. 6 фейерверков, и я вообще сегодня улетаю в космос просто. Я начну скоро на английском разговаривать. Алексей, спасибо за подарочка. Sounds of silence. No understand.
Вон секрет. Просто щоб було без цих. Воно все платне, йо-моё. Вау.
такой зародочком. Так, ще в мене сидить одна пісня в голові. Kiss the rain. Kiss the rain, kiss the rain. Можно попытаться. Maybe. Спряталась где-то. Сейчас выйдет. Thank you.
англичанин. Привет, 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 Андрей. Пытаюсь читать новые песни на английском. Как тебе? Какой ужас! У мене пойде, а ти як? Чи що шикарно? А мені ще треба 6 фейерверків цілих, 6. Я губу розкатала, короче, на 7. Мені кинули тільки один. На виїзді в Боже, вже в Бахмутському. Господи, ти Боже мой. Як там? Скажи мені. Спасибо. Як там в Бахмуті? Пускай далі. Та ну да, ще це лише 6 штук треба. Громко. Хріново. Ти надовго туди?
Надеюсь. Потому что там, конечно, капец. Я знаю, что капец. Багато пацанов з Бахмута заходять. Як там інтернет усе у вас? Нормально ловить усе? Інтернет, ти мені що, нормально все буває постійно. Человека только, боже. Я в шоке. Офигеть. Джон мотается туди-сюди, туди-сюди. О, Хатика. Thank you.
Привіт, Запоріжжя, тут привіт-привіт, Волинь моя. Не знаю цю пісню. Я не знаю, що це таке. Чесно, взагалі без поняття. Так, давайте ще. One, two songs. And I sleep. Дві пісні, і я побіжу спати. Я, звісно, не проти, якщо мені докидають оце. Ну, а так як піде. Данечка, а куда ты ушел, скажи мне? Амілі. Вже ж було Амілі.
Дякую, дякую, дякую. Що? Давайте останню. Зараз щось прийде мені в голову. Яку зіграти. У мене голова вже розкалується. Вчора болить за весь вечір, сьогодні болить. Що таке, не пойму. Так, все, останню граю. One song. One song.